Вже четвертий день триває ліквідація наслідків ракетного удару по Смілі. Наразі продовжуються роботи з розборів руйнувань та відновлення пошкоджених домоволодінь. 1 січня роботи продовжуються. Новий рік 2024, на жаль, він трагічний для нашої громади, але ми не втрачаємо оптимізму. Я щиро дякую місцевим мешканцям за їхній оптимізм і героїзм, який вони проявляють. Роботи продовжуються по відновленню дахів. Вже ми на сьогодні відновили майже 20 дахів по тим будинкам, які найменш постраждали. Сьогодні працює в нас 4 бригади по тим людям, де люди самостійно не можуть, це в основному одинокі, пенсіонери. На завтра буде близько 10 бригад по відновленню дахів. Матеріалами ми забезпечуємо, зокрема, лісовим матеріалом і шифером. Більше 2,5 тисячі листів шифера ми вже використали. На завтра ще будемо планувати використовувати. Комунальна техніка працює по розборці завалів. На третє число ми плануємо все тут, ті будинки, які не підлягають відновленню, запускати тяжку техніку, запускати людей, тому звертаюся до небайдужих смілян, які мають можливість і бажання фізично допомогти у розборі завалів. 3 числа тут буде працювати спецтехніка, буде багато транспорту, тому долучайтеся, допомагайте. Хотілося б, звичайно, попросити терпіння у тих людей, де, можливо, лопнуло віконечко або одної шиферини нема. Ви бачите, на фоні того, що відбувається тут. Потерпіть, обов'язково до всіх доберемося, обов'язково до всіх відновимо. У нас працює волонтерський фонд з приводу заміни вікон. 60% вже обстежено вікон, запустили їх в роботу. Протягом тижня вони будуть виготовлені, будуть бригади працювати, відновлювати вікна по всім домоволодінням. А ці будинки, які найбільше постраждали, ми чекаємо експертний звіт, який під руйнацію, під повне знесення. Ну, вже сьогодні можна сказати, що це 8 будинків під повне знесення. Тому ми будемо їх відновлювати, будемо запускати будівельні бригади, які будуть рахувати кошториси і відновлювати повністю. Але це буде довготривалий процес, швидко, звичайно, не буде, тому що це будівництво. Хочеться подякувати всім волонтерським організаціям, які долучилися, зокрема Червоному Хресту, який сьогодні в нас знаходиться, в службі ДСНС, яка постійно з нами. Ми будемо працювати без вихідних до повного відновлення цих будинків. І дякую релігійним нашим службам, релігійним громадам, які третій день готують гарячі обіди для працівників і для місцевих жителів. І, будь ласка, без маніпуляцій, що там хтось кудись комусь збирає, хтось кудись комусь краде. У нас дійсно створений благодійний фонд, який буде повністю використаний сюди. У нас буде резервний фонд витрачатися на відновлення цих робіт. У нас буде обласний бюджет нам допомагати. Вже інші громади до нас зверталися, щоб надати субвенцію. Тому спільно ми разом переможемо обов'язково ворога і відбудуємо домівки для наших смілян. Волонтери сусідніх територіальних громад не лишились осторонь після ворожого ракетного удару по місту. Олександр та Валентин зі Степанок з першого дня трагедії допомагають усувати наслідки ворожого прильоту. Зразу в той же день вирішили допомогти, вибрали об'єкт, все. Вчора тільки пленкою накривали, сьогодні ми вже робимо роботу. Розкриваємо її обратно. Що нам треба, ми забрали, вони їм виписали. І працюємо. Далі сьогодні-завтра та закінчують, тому що можуть дощі піти. Три дні поспіль годують постраждалих смілян та людей, які долучились до ліквідації наслідків ворожої атаки гарячими стравами і місцеві благодійники. Я місцевий житель нашого міста Сміли, волонтер християнської церкви. Співпрацюємо. Така біда сталася в нашому місті. Ми вирішили допомогти нашим смілянам, нагодувати їх смачним пловом, макаронами, козацькою кашею. Ми так ще служимо для наших військових, щомісяця виїжджаємо на передову, готуємо смачний плов, борщ, картошку, голубці. І так сталося, що ми якраз поверталися з поїздки, і сталася така трагедія в нашому місті. Ми на наступний ранок зразу командою відгукнулися і приїхали на це місце, щоб також допомогти нашим смілянам. А хто вам продуктами допомагає? Чи все це власними силами? У нас є також волонтери, які нам допомагають. І тут в цій праці велику частку допомогло пані Лариса, ресторан «Хуторок». Вони допомагають нам. Скільки людей вам вдається нагодувати за день? Минулого разу ми більше, ніж 200 людей нагодували, і думаємо, сьогодні буде не менше. Для постраждалих від ракетного удару у школі номер 13 продовжує діяти штаб з оперативного реагування.